мови. Без іноземної зараз нікуди. Якщо ви учень 5-10 класів, то готова посперечатися, що цю фразу вам доводилося чути точно не раз і не два. Та й посперечати з даним твердженням важко. На сьогодні майже в кожній аплікаційній формі при прийнятті на роботу є пункт «Знання іноземної мови». То що ж буде через 5-7 років? Особливої уваги заслуговує англійська. Чому саме так? Інновації – це чудово. Але не можна забувати про такі рідні нам книги. Адже саме вони, якщо ви пам'ятаєте, джерело знань. На базі обласної універсальної наукової бібліотеки працює відділ літератури іноземними мовами. Тож, що тут можна цікавого знайти? Зараз дізнаємось. Розкажіть, будь ласка, чим ця книга може бути мені корисна? І не тільки ця книжка. Адже ви знаходитесь у відділі літератури іноземними мовами. А ми зараз з вами маємо в руках учбову книжку англійською мовою, тим більше в оригіналі. І безумовно, по таким курсам ми починаємо вчити мову, і таким чином ми дізнаємося не тільки про мову англійських країн, але ми також дізнаємося і про країну. І таким чином ми можемо отримати певний рівень знань для того, щоб читати літературу художню в оригіналі. Безумовно, подорожувати таким чином по країнам світу, а все починається з учбової літератури. А чи доступна у вашій бібліотеці і художня література? Ми щойно говорили. Ми починаємо з учбової літератури і поступово переходимо до художньої літератури. Но для того, щоб читати художню літературу в оригіналі, ми обов'язково повинні користуватися словниками. Адже ні одна мова не вчиться без довідників. Відділ має різні довідники не тільки наших видавниць, а і англомовних видавниць. І тому-то, коли читач отримає певний лексичний багаж, безумовно, він може читати художню літературу. А художня література у відділі є на різних рівнях, починаючи від самого елементарного і кінчаючи для тих читачів предназначене, які удосконалюють свою мову, ну і, звичайно, хочуть поширити знання з англійської мови для того, щоб і читати такі серйозні художні тексти. Дякую. Привіт! Як ти вважаєш, чи потрібно взагалі вчити іноземні мови? Так, звичайно, тому що за допомогою іноземних мов ми ніби поринаємо в культуру іншої країни. Нам стає легше спілкуватися з іншими людьми, нам стає цікавіше подорожувати, нам легше стає подорожувати. І це дуже захоплююче вивчати іноземні мови. А які саме ти мови вивчаєш? Ти тільки англійську чи, можливо, ще на інші? Ну, звичайно ж, я вивчаю англійську мову, це моя одна з улюблених мов. Також я вивчаю німецьку мову та іспанську мову. А чи плануєш якось переїхати жити, можливо, у Іспанію, Німеччину чи Англію? Взагалі, я не зовсім задумувалася про переїзд в іншу країну, але я би дуже хотіла побувати в цих країнах, відчути на собі всю цю культуру інших країн, якби спробувати себе в іншому середовищі, серед інших людей, взагалі з інших країн, які спілкуються іншими мовами. Це було б дуже цікаво. А хотіла б вчити ще якусь мову? Так, я би хотіла вивчати польську мову та італіянську мову. А часто відвідуєш бібліотеку? Так, я часто відвідую бібліотеку, тому що я розумію, що зараз є багато різних пристроїв, інтернет та інші пристрої, за допомогою яких можна
здобувати цікаву інформацію, але все ж таки книжка залишається незамінною і вона завжди може допомогти в будь-якій ситуації. А над чим це ти зараз працюєш? Я зараз працюю над твором «Моєма театр». Я тільки почала ознайомлюватися з цим твором і мені він дуже сподобався, і я планую його прочитати. Дівчата, а ви якими мовами цікавитесь? Особисто я англійською та німецькою. А ви? Аналогічно. А як вам бібліотека допомагає у вивченні мови? Ну, по-перше, тут є набагато більше книжок та літератури, з якими можна ознайомитися. З книжками набагато легше працювати, ніж з комп'ютерами і книжками в електронному варіанті, тому що ти бачиш ці тексти вживу, і вони легше запам'ятовуються і сприймаються тобі. Тому в бібліотеку я раджу ходити. А чи плануєте вивчати ще якісь інші мови? Можливо, цікавить якась чужа культура? Ну, так, я думаю, але ще яку іменно я не вирішила. А я хочу вивчати японську. А чому саме японську? Вона гарна. Вона мені здається цікавою і гарною. Ну, звучить. Ми представляємо шосту школу. Це спеціалізована школа з німецької мови з першого класу, яка знаходиться поблизу від бібліотеки. Тому ми є частими гостями. Ми тут постійно буваємо на різноманітних заходах. Беремо участь. Нещодавно ми брали участь, старшокласники, у дні, був день день європейських мов, день Європи. Маленькі дітки брали участь у був такий захід, присвячений 200-літтю братів Грим, і ми виконували різні казки німецькою мовою. Ми також приходимо сюди, дивимося і відео, є цікаве відео про Берлін, про Німеччину взагалі. Цікавимося літературою, тому що наша школа є однією з 15 шкіл по Україні, яка є, бере участь у проєкті «Школи партнери майбутнього». Ми повсюди різні конкурси беремо участь і повсюди їздимо. Були і в Німеччині наші діти, і в Туреччині, і у Польщі. Це курси, де діти поглиблюють свої знання німецької мови. І от зараз дівчатка прийшли сюди. Це дівчатка, які вже склали іспит на мовний рівень А2. І вони поступово готуються до наступного іспиту. Це іспит вже Б1. Це серйозні іспити, вони надають можливість дітям в подальшому навчатися за кордоном. Маючи рівень Б2, вони можуть навчатися у різноманітних вищих навчальних закладах Німеччини. Тут можна взяти літературу, яка пов'язана і не тільки з німецькою мовою. Це література, ми вивчаємо у школі, і країнознавство Німеччини, вивчаємо культуру. Це і спеціалізовані курси з технічного перекладу, це ділова німецька мова. І тому ми часто приходимо, дуже дякуємо працівникам бібліотеки, які надають нам величезну допомогу у підбірці матеріалів. Ми користуємося і словниками, і різноманітні є посібники. Все, що є, нам надають працівники. Дуже-дуже ще раз дякуємо. Сподіваюся, сьогоднішня програма спонукала вас до роздумів. Тож робіть висновки та дійте. До нових зустрічей!